Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Тієї речі лагідні, знадні, чарівні, я боялась та серця приймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені у красі тій веселій ясні, в мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все кориці міцні моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара звалася громом гучним, освітилася гнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне є серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього звалося все, що живе, в тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії і спів.